Свято наближається. У багатьох містечках Прикарпаття засвітилась головна ялинка. Зокрема, у місті Надвірній під час урочистостей усі побачили її гарною і яскравою. Насправді, для такої краси треба було немало потрудитися. Про те, як роблять зі звичайної ялинки красуню – у сюжеті Світлани Гаєвської. Головна новорічна красуня нашого міста виросла на території Надвірнянського держлісгоспу. Її висота – 12 метрів. За день до великого зимового свята Надвірної – відкриття ялинки – героїню готують до урочистого дійства. Від того, як вона виглядатиме, і оцінять її красу. За святковий наряд та підготовку ялинки відповідає міське комунальне підприємство «Надвірна комунсервіс». Цьогорічне вбрання ялинки не обійшлося без працівників підприємства Марії Микитюк та Ігоря Кохана. Ці двоє людей найбільше причетні до прикрашання новорічного символу. Незважаючи на стужу і мороз, вони роблять свято для тисячі наших краян і гостей міста. А ще кілька їхніх колег-жінок, які за допомогою підручних засобів, коробок, фольги, кольорового та блискучого паперу виготовили багато яскравих ялинкових прикрас, щоб зелена красуня виглядала достойно. Пані Марія 4 роки поспіль готує міську ялинку до свята. Каже, спеціальних секретів немає, але є головна особливість – вона не боїться висоти. Ні, якось не дуже страшно. Я люблю висоту і не боюся її. Про ще одну особливість розповів начальник відділу благоустрою міста пан Михайло, який є відповідальний за зелену красуню міста уже 45 років. Кілька разів їхали по ялинку на католицьке Різдво 25 грудня. І щоразу були якісь перешкоди. Або дерево зламається, або транспорт вийде з ладу, або віхола у лісі здійметься. Після кількох таких випадків постановили їхати по ялинку тільки у будні, щоб все вдалося і новорічне міське свято було щасливим. Розпочало свято відкриття Надвірнянської новорічно-різдвяної ялинки феєричним фольклорним дійством, яке представила шовкова косиця. Народний фольклорний колектив – ревний хранитель давнини і різдвяних звичаїв, в центрі якого традиційно виступає родина орлів. Як годиться із цілим циклом новорічно-різдвяних свят, шановну надвірнянську громадськість, яка на Різдво справді перетворюється в дружню родину, привітав міський голова. Саме сьогодні громада нашого міста в кінці кожного року, кожній надвірнянській родині і сім'ї підводить певні підсумки. Яким був 2012 рік? Успішним чи ні? Які проблеми були не вирішені чи навпаки були вирішені? Судити нам. Але сьогодні нас всіх об'єднує спільна, ефективна та самовіддана праця на благо рідного міста Надвірна. Зіймемо рученьки увесь, ялиночко, засвіти! Ялиночка, ялиночка, ялиночка! Все місто на даний момент у новорічних гірляндах. Сама ялинка наряджена на 30 тисяч гривень. Бюджетні кошти не використовувались. На свято відкриття приїхав депутат Верховної Ради України Юрій Дерев'янко, який прибув у місто дати перший звіт про свою працю у парламенті, ну і, звичайно, привітати зі святом. Його, як завжди, супроводжував голова фонду Володимир Грабовецький. Я вас від усієї душі, кожну родину, вітаю з цими прекрасними, чудовими, довгоочікуваними святами. Бажаю кожну родину багато добра, щастя, посмішок, щоб лунали посмішки і дзвінки, сміх дітей. Я бажаю вам в наступному році здійснення тих задумів і мрій, які кожен з вас має, від малого до дорослого. Я вас хочу запевнити, що я з свого боку, як ваш депутат, обранець, буду робити все, що від мене залежить, для того, щоб наша громада, наше місто, наш округ почувався краще. І щоб ми те краще майбутнє, про яке ми мріємо, могли щороку до цього наближатися і все робити для того, щоб це сталося. Надвірна – це дуже цікаве місто, яке шанує предків і Бога. Місто гонорове і шляхетне, місто заможних і навіть багатих громадян. Це місто майстрів із золотими руками і світлими розумними головами. І саме ці люди надають цьому західноукраїнському містові справжнього європейського шарму і стабільності в житті. У ці прекрасні святкові дні надвірнянці найбільше просять одного – Господи, благослови Україну у новому 2013 році.